Одні вважають, що вони підвищують імунітет та допомагають боротися з депресією. Інші ж навпаки стверджують, що такі процедури призводять до раку та катаракти. З вами програма «Якісне життя» і сьогодні ви дізнаєтесь всю правду про солярії. Чим може закінчитись похід до солярію? А на ранок не змогла відкрити очі. Які документи потрібно запитати в солярії перед тим, як засмагати там? У вас мають бути документи на місці, адже клієнти можуть їх запитати. Я знаю, але, к сожалению, не могу їх представити. Який продукт допоможе отримати рівномірну засмагу? Він є і антиоксидантом, і він сприяє рівномірній засмагі і виділенню меланіну рівномірно по шкірі. Моду на засмагле тіло започаткувала знаменита Коко Шанель в 30-х роках минулого століття. А першу кампанію з виготовлення ламп для солярії відкрила вже в 1975 році. Хоча з того часу минуло майже півстоліття, однак єдиного погляду на те, корисне чи ні, штучне світло немає. З позитивних сторін можна виділити наступні. Це підвищення імунітету, це вироблення вітаміну D, що необхідно для шкіри, для вироблення меланіну, а це, в свою чергу, запускає вироблення серотоніну, гормону щастя. Дуже часто в осінньо-зимовий період люди страждають депресіями, хронічною втомою із-за недостатності сонячного світла. І цю проблему можна вирішити зазвичай за допомогою солярія. Також рекомендується ходити до солярії весною, щоб підготувати шкіру до літньої засмаги на сонці. Сучасний ринок штучного сонця пропонує широкий вибір солярів різних форм і різних функціональних можливостей. Вони можуть бути професійними та напівпрофесійними, призначеними для засмаги всього тіла та окремих частин. А також за типом кабін виділяють вертикальні та горизонтальні. Ось так виглядає солярій. Є кабінка. Це, наприклад, вертикальний солярій. В кожному солярії є така табличка. Витирається солярій після кожного відвідування спеціальним засобом дезінфікуючим. Також є засоби для зняття макіяжу, можете, серветки, що вам завгодно. Обов'язковим атрибутом є окуляри для очей, тому що без окуляр не можна заходити. Покажу горизонтальний солярій. Так ось він виглядає, також є табличка, набір для зняття макіяжу, окуляри, звичайно. І це отак клієнт лягає, натискає спеціальну кнопку, ось так закривається. Тут залишається така маленька щілинка, щоб не було страшно. Тут більше акцент йде на засмагу ніг, а у вертикальному на все тіло рівномірніше. Відрізняється солярій і за потужністю. Тут більше ламп, більша їх кількість і потужність. Тобто, якщо ви хвилин 5-8 побудете в цьому солярії, позасмагаєте, то результат буде вже у вас видно на наступний день, через декілька годин навіть. Але особливість цього солярію – те, що сюди вже ходять більш підготовлені клієнти, які засмагають вже декілька років або місяців. Тому починати потрібно з солярію, який трошки слабший, особливо з горизонтальних, а потім переміщатися вже до цього. А ще, виявляється, солярії можуть використовуватись в лікувальних цілях. Це, наприклад, псоріази, сиборейний дерматит, вітиліго. І для цього використовуються спеціальні медичні кабіни солярії з певною довжиною хви для лікування, не просто звичайний солярій. Однак штучне сонце може нанести серйозну шкоду організму. Від опіків до раку шкіри та очей – ось чим може закінчитись похід до солярії, якщо не дотримуватись прави користування ним та не враховувати протипокази. Якщо людина є якась підозра на онкологію, ні в якому разі, ні при яких умовах не можна відвідувати солярій. Тому що він запускає, стимулює ці процеси утворення нових клітин неправильного поділу, що й викликає потім меланоми, які стрімко ростуть і неможливо зупинити цей процес. Також не рекомендується відвідувати солярії дітям до 15 років, вагітним жінкам та людям, що мають гострі етапи запальних захворювань, простудних захворювань, шкірні висипи, травми чи порізів. Якщо людина, наприклад, приймає якісь ліки, там серцеві, ретиноїди, вітаміни групи А, то такі люди також не мають ходити в солярій, тому що вони провокують виникнення опіків, алергічних реакцій і інших видів пошкоджень шкіри або взагалі відповіді організму неправильним чином. Тобто основна небезпека солярії в тому, що ви можете просто не знати, що маєте протипоказання. Саме це трапилося з українською моделлю плюс сайз Наталією Станіцькою. Її робота зобов'язує завжди виглядати на відмінно, тому жінка – часто гостя салонів краси. Або перед зйомками, або перед відпочинком. Часто йду для того, щоб трошки бути засмагліше, виглядаєш стрункіше, красивіше. І в один день прийшла в солярій без всяких натяків на якісь проблеми. Зайшла, взяла своїх там 4 хвилини.
Відразу після завершення процедури пані Наталя відчула дискомфорт, тіло дуже свербіло. Жінка сходила в душ і на певний час свербіж припинився. У мене був не такий сильний набряк повік, що я просто не змогла відкрити очі. У мене була страшна паніка. Викликала чергового лікаря, мені дали гіпоалергенні ліки, і через добу набряки зійшли. Але більше після цього я солярієм не користувалася. Хоча дуже люблю засмагати. Мені, напевно, видно. Для того, щоб солярій приносив лише користь, а не шкоду, перш за все перед процедурою зверніться за консультацією до лікаря та переконайтеся, що не маєте протипоказань. Крім того, ретельно підходьте до вибору салону краси, в якому плануєте засмагати. Коли ви йдете до солярія, обов'язково запитайте сертифікат якості обладнання. По-перше, лампи мають випромінювати довжину хвилю ультрафіолету А. В крайньому випадку А+, Б, ніякому випадку ні Б, ні С, тому що ці промені дуже шкідливі. Також солярії зобов'язані вести облік відпрацювання ламп. В середньому їх ресурс 800 або 1000 годин, в залежності від виробника. Однак ефективність падає вже після 600-800 годин, тому лампу необхідно міняти трохи раніше. Якщо в салоні краси не дотримуються цього правила, то під кінець люди платять вже не за засмагу, а просто за час перебування в кабінці, тому перед процедурою запитайте журнал заміни ламп. Ми ведемо електронний журнал заміни ламп. Тут можна побачити кількість хвилин та періодичність заміни, власне, ламп в соляріях. Наприклад, тут можна побачити частинку електронного журналу. Для кожного солярію, наприклад, ми вибираємо наш найвідоміший. Тут написано вартість, ціна за хвилину та години, скільки працювала лампа. А ось в цьому салоні ніяких документів показати нам не змогли. Документи знаходяться всі в офісі, тобто ми так на мікіні документи. У вас мають бути документи на місці, адже клієнти можуть їх запитати. Я знаю, але, к сожалению, не могу вам їх представити. У нас є сертификат, тому що лампи ми закупаємо в Голландії, но іменно самі документів немає. У нас в кожній кабінці є табличка, де ми відмічаємо, скільки часів відпрацьовували лампи. В принципі, ми закупаємо лампи, які повинні відпрацьовувати десь приблизно 1000 часів. Тобто, якщо вони відпрацьовували 200, 300, 400, 500 часів, вони вважаються нормальними. На тій самій табличці, про яку говорила адміністратор, зазначено, що лампи встановили 15 липня 2019 року. Однак майже за півроку жодного запису про відпрацьовані години зроблено не було. На запитання, як же клієнту зрозуміти, чи в робочому стані лампа, адміністратор відповіла по відчуттям. В принципі, клієнт сам чувствує, скільки свіжа лампа чи ні, тому що коли к нам приходять клієнти загорають 5 хвилин, і вони за це время згорають, то це вже показатель нових ламп, тому що іноді нових мають бути документи. Я вас розумію, але, к сожалению, не в офісі. Обов'язково дотримуйтесь правил засмаги в солярії. Перше з них – не можна приймати душ безпосередньо перед процедурою. Це потрібно робити за 2 години, використовуючи дуже м'який засіб для миття, тобто гель або мило, пом'якшуючий або краще без нього. Обов'язково зняти всю косметику, всі прикраси, які є на тілі. Одягайте спеціальні окуляри та шапочку, адже ультрафіолет може пошкодити сітківку ока, а волосся від нього вигорає, стає сухим та ламким. Обов'язково захищати не тільки очі, а і губи зволожити бальзамом, і також груди спеціальними наклейками на ділянки сосків у жінок. Закрити обов'язково всі родимки, рубці, наприклад, там плями родимі, якісь є пошкодження, порізи і татуювання. Також рекомендується закривати наклеїчками. Використовуйте сонцезахисні засоби для шкіри, крема, лосьйони та масла. Ну і наостанок маленький секрет для гарної засмаги. Випити рекомендують за хвилин 20 до початку прийому ультрафіолету свіжий морквяний сік. Він є і антиоксидантом, і він сприяє рівномірній засмагі і виділенню меланіну рівномірно по шкірі. Тож обирайте тільки безпечні послуги та будьте красивими. З вами була програма «Якісне життя». До наступної зустрічі!